Тепер зроблю відео 25-го будинку. Дивіться, нам зробили ремонт шахматкою, горка. Тепер дивіться, що вони роблять з тротуарчиком. Мало того, що тут тротуарчик також не дуже, вони його не дороблюють. Тут невже не можна було зробити рівно і нормально. Тут кусок вони зробили по-людськи, там до перила вони дороблюють. Тепер дивіться далі. Той тротуар, ця частина тротуару, де в нас прибирає прибиральниця, видряпує землю і так далі. Де лишилася частина стовпа. І Рожельок нам пообіцяв, що має бути світло, має бути лінія. Вони пропускають. Тому що я підійшла до майстра цієї бригади. От. І от дивіться, тут асфальту нема. Тут є земля, яку постійно шкребе наш двірник. І це робити не треба. От як це називається?